Привіт, друзі, зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь. Український виконавець Володимир Дантес поділився своєю історією про те, як став жертвою шахраїв і втратив гроші. Ситуація виникла на початку року, коли він раптово почав отримувати повідомлення про те, що невідомі особи здійснюють великі транзакції за допомогою його банківської картки. Ця історія відбулася 20 січня на київському вокзалі. Я передавав своїй дачі документи, і в цей момент в мене почали списувати. Тися дуже багато грошей, річ у тому, що хтось з моїх карток в Барселоні купував щось в магазині. Я був в шуці скаженому, заблокував картки і писав в банк з проханням допомогти, розповів Володимир у своєму інстаграм. А пізніше він пояснив, під час туру з Олексієм Дурнєвим більше року тому в нього розбився телефон. На той момент співак вирішив викинути його, не приділяючи уваги тому, що на ньому містилися його особисті дані, і навіть не уявляв, що хтось може знайти його та використати для власних ціл. Як з'ясувалося, цього взагалі не можна робити, бо його хтось знайшов і за рік чи півтора відновив доступ і почав купувати щось в Барселоні з моїх карток, сказав він. А що ви думаєте з цього приводу? Ставте лайк та пишіть коментар. Проте історія мала щасливий кінець, оскільки вдалося повернути кошти співаку. Після чисельних листів суддів банку все ж розрулив нарешті, гроші повернулися до мене. З радістю повідомив Володимир. До слова, останнім часом шахраї активізувалися особливо щодо України зірок так нещодавно команда Сергія притули стала жертвою шахраїв. Виявилося, що хтось в мережі розсилає повідомлення російською мовою від імені Притула Тім, пропонуючи нелегальний перетин кордону під час війни, отримання довідки від ТЦК або індивідуальний трансфер за великі гонорари в доларах. Шахраї навіть запевнили, що гарантується ефективність, а також мають 100% задоволених клієнтів, закликаючи більше не боятися виходити на вулицю. На цьому у мене все підписуйтесь на телеканал. Телеграм та Тікток почуємось.